2014 році я потрапила до батальйону «Донбас», де знаходилася, попала в Іловайськ. В Іловайську ми виходили по зеленому коридору, який я називаю коридором смерті. І я там отримала 7 поранень. Ви знаєте, то, що тут відбувається, це щось неймовірне. Порадили мені цю реабілітацію мої друзі, тому що просто сказали: «Аня, треба щось робити, ти просто вигораєш, я не досипаю». Дуже багато телефонних дзвінків, дуже багато роботи. І то, що я сюди потрапила, це, мабуть, такий Божий дар. Він, мабуть, десь мене почув, побачив і сказав: «Ні, її треба відновлювати, бо те, що вона там вже робить в полутаком сонном состоянні, це не діло». Ми розпочали від Патріаршої фундації «Мудра справа» новий проєкт. Проєкт, який, власне, має на меті, і місія його – це реабілітація родин, які, члени яких були в полоні. Хоча бачимо тут, в тому проєкті, що цілими сім'ями, та, і чоловік, і жінка, вони двоє були в полоні, і зараз є на цьому проєкті. Цей проєкт вміщає в собі, скажімо, таку реабілітаційну програму, коли люди приїжджають з різних куточків України сюди, тут, на Львівщину, тут, в цьому такому рекреаційному середовищі, разом з психологами, з духовником, з священником, проходять різні терапії, зустрічі, спілкування. По-перше, це відпочинок, який дуже потрібен. По-друге, ти знаходишся в колі своїх. Це дуже велика штука. По-третє, я перше побачила священника, який ти, в мене священник, це щось таке неймовірне, це таке, а десь він добрий, позитивний. Я вперше розумію, що таке літургія. Я раніше на ній присутствувала, але я взагалі не розуміла, а що то він робить. А здесь просто-напросто тобі по деталям розповіли, що до чого. У мене було дуже багато питань, на які я отримала відповіді. Весь цей захід, цей весь з'їзд триває 10 днів. Учасники є з різних територій нашої України, є з Херсону, Одеси, з Маріуполя навіть. Більшість військових пройшли, власне, Азовсталь в Маріуполі, були взяті в полон, перейшли Оленівку, були в бараках і в СІЗО, перебували в надскладних умовах. І після їхнього визволення з полону вони зараз проходять певну реабілітацію в різний спосіб. Хоча, як я зрозумів, що в Україні надзвичайно малий ресурс і надзвичайно мало зараз є реабілітації для таких категорій військових. Ми родина Корсунів, мене звати Ігор. Мене Василина, ми з Хмельницького. Обороняли Маріуполь безпосередньо. Так вийшло, що при пересуванні там на інше місце потрапив полон. Це відбулося 7 квітня. Одразу за декілька днів відвезли мене в Оленівку, де близько місяця там перебував, потім два місяці перебував в Донецькому СІЗО, і останніх там 5 з лишнім місяців перебував вже безпосередньо в Горлівці. Час усвідомлення в полоні, да, хто ти, хто Бог і де Бог перебуває в той час, і яке Бог взагалі відіграє місце в житті людини. Я віруюча людина, ми віруюча сім'я. Було приємно познайомитися з отцем Василем, і знаєте, ну, ми не греко-католики, але це було не нав'язливо. Він розповідав про Бога так про такого, який він є, Бог. І це було дуже круто. Ну, більшість з нас там були присутні ще православні, ми з іншої конфесії, але це все було гармонійно і дуже круто, що ти відчував, ну, наприклад, ми себе відчували як в своїй тарілці. Коли ми дійшли там на третій, четвертий день, обнімаючись з ними ввечері, вже прощаючись і ідучи на сон, і коли ми обіймаючись, вони розуміли, що є плече підтримки, є рука допомоги.
Оце найважливіше, напевно, що тут вони мають відчути, що вони не залишені, вони не кинуті, і вони є, і є ті, хто їх підтримує. Тому я тішуся, що в моїй церкві, в якій я служителем, є такі проекти, і що є можливість допомагати. Це потрібні родинам для відновлення як родинам, так і зцілення воїнам, зцілення тим людям, які перебували в полоні або на війні, які пережили. Тут місце для зцілення однозначно. Я отримав, я побував, сміло можу сказати, що я побував на місці зцілення. Така комплексна робота саме з дітьми, тому що діти полюбляють взагалі творчий процес. І відповідно, так як сьогодні ми працюємо з нашими військовими, і в нас особлива категорія – це люди, які тривалий час були позбавлені прав і волі, то саме через способи, методи арт-терапії ми здатні якби десь покращити психоемоційний стан. І якби кожна людина має можливість розкритися через цю роботу, а також поділитися якимись своїми хвилюваннями, переживаннями. Ми є практичними психологами, які працюють в Українському ветеранському фонді. Це державна програма, скерована на адаптацію, соціалізацію та перепрофорієнтацію ветеранів, діючих військовослужбовців та військовослужбовців, які перебували в полоні. Майже в кожному регіоні є таке представництво, і в сьогоднішній програмі реабілітації ми, як фахівці Українського ветеранського фонду, є практичними психологами, які допомагають адаптуватися, соціалізуватися та допомогти зміцнитися саме військовослужбовцям, які мають досвід полону. І Бог, він, знаєте, він бачить кожного з нас, він бачить, в кого залишилось скільки сил, і, знаєте, він дає по вірі і по нашим силам, більше він не дає. І тому, я думаю, сьогодні саме тут ми разом, тому що це є, ну, Божа любов до нас, в першу чергу.